Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem Kyszenia Iwanka i jestem założycielką szkoły Free and Talk. Привіт, мене звати Кишеня Іванка і я засновник мовної школи Free and Talk. Про що говоримо сьогодні? Насправді сьогодні продовжуємо попереднє наше відео, яке, я маю надію, ти вже побачив, ти вже побачила. Говорили ми про персональну анкету, тобто про те, де тобі треба заповнити інформацію про себе. Польською це звучить, нагадаємо собі, анкета персональна. Не забувай про те, щоб тут сказати анкета, а не анкета, як українською. І повторимо собі ці позиції, які можеш зустріти у цій анкеті. Потрібне підкреслити, потрібне підкреслити, так? Зазначить кшижиком, так? Позначити хрестиком, або випевніть дужими літерами. Так, заповнити великими літерами. Сьогодні говоримо про такі чотири позиції. Перша з них – це обивательство. Що таке обивательство? Це громадянство. Так, громадянство якої країни ти маєш? Обивательство і, наприклад, українське. Так, більшість із нас, маю надію, має українське громадянство. Обивательство українське. Далі – народовощ. Що таке народовощ? Народовощ – це національність. Є відмінність між обивательство, і тут, будь ласка, не плутай, тому що такі два слова часто викликають у нас сумніви, так, і не знаємо, що є що. Народовощ – народовощ від слова «народ», так, це є національність. І, наприклад, кобєта пов'є «українка», а мужчина пов'є «українець», «українець». Тут зверни увагу, що читаємо «українка», «українець», ні в якому разі не «українка», «українець», так, це по-українськи. Зверни увагу, що назви національностей у польській мові пишуться з великої літери, і це важливо запам'ятати, відмінність від української мови. Наступна наша позиція – це «вєк». «Вєк» – це є «вік». І, наприклад, якась там кобєта ма «двадзєще два лата», «двадзєще єдин рок», «двадзєще п'єнч лат» і так далі. І остання наша позиція на сьогодні – це «плеч». «Плеч». Добре, навчися вимовляти це слово, маємо тут специфічний польський звук «в». «Плеч». «Плеч» – це «стать». Зазвичай ти зустрінешся з такими двома літерами, як «м» і «жет». Так, «м» і «жет» – що це означає? «М» – це є «менська», чолі «плеч» – «менська», чоловіча «стать». І «ж» – це значить «женська», так, «жіноча стать». І тут, наприклад, не вім, під кришлями літерки «жет», може, бо то є кобєта, так, і «плеч» – «женська». Вітаю тебе! Закінчився наш другий урок щодо анкети персональної. Зустрічаємося вже зовсім дуже швидко, дуже скоро. І до наступних зустрічей. Чеш, шимай ще! Па!